Родичі загиблих на Сході бійців, містяни та військові поклали квіти до братської могили, щоб вшанувати пам'ять загиблих воїнів Другої світової війни, учасників операції об'єднаних сил, антитерористичної операції та героїв Небесної Сотні. Так сьогодні у Чернігові відзначили День захисника України. Заради цього світлого дня вони поклали свої голови, щоб ми сьогодні могли святкувати це свято. Але це свято для нас дуже болісне. І для нас це важкий день. Я дружина загиблого Харитонова Сергія. Загинув 30 січня 2015 року під Дебальцевим. Сьогодні свято всієї країни. І ми прийшли на нашу Червону площу, тому що ми шануємо наших людей, які відстоювали свою громадянську позицію, які захищають нашу родину і країну.